Це третє судове засідання у справі про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у Тернополі. У залі судових засідань позивач Ростислав Небельський. Представник відповідача – заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради Віталій Гірняк. Суддя Надія Дерих зачитує матеріали справи. Після цього – дебати. Спершу слово має позивач Ростислав Небельський. Розповідає, що виконавчий комітет міськради порушив процедуру під час затвердження тарифів на проїзд. Відповідач не зміг довести дотримання процедури ухвалення регуляторного акту. Якщо відповідач вважає, що достатньо було розробити один аналіз регуляторного впливу і скасовувати, і приймати будь-які рішення, підв'язуючи їх до цього одного аналізу – ні. Коли був розроблений аналіз регуляторного впливу і після цього було в жовтні прийнято рішення, все, оця регуляторна процедура була вичерпана. Для всіх наступних актів мала бути зовсім інша регуляторна процедура, проте цього зроблено не було. Представник відповідача Віталій Гірняк відповів. Мало місце як і аналіз регуляторного впливу, так і місце його оприлюднення. Оспорене рішення виконавчого комітету було прийнято компетентним органом в межах наданих повноважень і вважаємо, що підстав для скасування відсутні. Тому просимо позов відмовити в повному обсязі. Ростислав Небельський повідомив, що на нього поширюється дія регуляторного акту. Я користуюсь громадським транспортом Тернополя. Відповідно, я перебуваю у відносинах, на яких безпосередньо дія цих регуляторних актів поширюється. Саме ці акти встановили плату за проїзд. Саме цю плату я справляю і не маю можливості здійснювати справляння плати відповідно до яких свого волевиявлення окремого. Віталій Гірняк, заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради, відповідає. Останні необґрунтовані. Одним чином, наявність такого порушення права, відповідно, і, як нашу думку, що, в свою чергу, скажімо, визначає відсутність в останнього такого порушеного права, відповідно, і підстав для задоволення позову. Після дебатів суддя Надія Дерих пішла до нарадчої кімнати. У задоволенні позову Небельського Ростислава Орестовича до виконавчого комітету Тернопільської міської ради третя особа, яка не заявляє самостійних вимог. Щодо предмета спору на стороні відповідачів управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради про визнання протиправних та нечинних рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради номер 819 від 30.10.2018 року про встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним та електричним транспортом в місті Тернополі з наступними змінами відмовити повністю. Рішення судді коментує представник відповідача Віталій Гірняк. Рішення суду, де описана ситуація. Що я можу прокоментувати? А ви як до нього ставитеся? Позитивно, звичайно. Позивач Ростислав Небельський прокоментував рішення судді. Буде подана апеляційна скарга. Апеляційна скарга буде розглянута 8-м апеляційним судом, я думаю, що в межах якихось найближчих 4 місяців. Коли буде оприлюднене рішення, ми зможемо ознайомитися з аргументами. На вулиці ми поспілкувалися із деякими тернополянами, щоб вони прокоментували рішення суду. Я як пенсіонер, я безплатно їду, для мене то немає ніякого значення. А для тих людей, що дійсно, що воно їздить, він що заробить, то проїздить більше. Звичайно, за те, щоб тарифи були понижчі, щоб люди могли кимось використовуватися громадським транспортом. Однозначно проти рішення суду. Це погано, що йому відмовили. Я думаю, краще, щоб зменшили ціни. Буде краще для всіх. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.